До сих пор мы чтим их память. Это история всегда важна, я считаю. И это пробуждает дух патриотизма и как бы помогает нам верить в светлое будущее України. Це був дуже героїчний з їхнього боку поступок. І за це, завдяки цьому, за цей час уклали в Бресті унію, договір, який дав змогу нашу Україну визначати незалежною державою.